Найперше, на меті, звичайно, знайомство з колективом, знайомство з роботою, з планами, обов'язково створення ради кураторів закладу, у яку увійдуть провідні митці, члени громадських організацій, обов'язково креативна молодь. Щоб ми разом збиралися, я думаю, що такі зустрічі будуть частими і можемо обговорювати нові ідеї, втілення нових цікавих проєктів. Також, ну, звичайно, перші кроки, які я окреслила у своїй програмі, це новий імідж музею, тобто потрібно його представляти, потрібно, щоб про нього чули, потрібно, щоб він був на устах. Звичайно, співпраця з громадськістю. Хочеться, аби кожен, незалежно від віку, від статусу, кожен почував себе у закладі комфортно, щоб кожному було цікаво і кожен міг відчути себе частиною цього музейного простору. Ольга Вікторівна, я переконана, що всі працівники – це професіонали своєї справи. Будемо дивитися, будемо знайомитись і, думаю, в процесі не виключено, але поки що я ці моменти навіть і не розглядаю. Звичайно, я мала на меті знати, куди я йду, знати, яка ситуація, і розуміти, чи є проблеми, чи є з чим потрібно найперше працювати. Наскільки мені відомо, частина тих порушень, які виявили, вже усунуто. Я вибачаюся, але мені зручно говорити по-російськи, якщо ви не заперечуєте. Я з самого початку просто цього року, ну, взагалі, два роки, як я спілкуюся, і що з бувшим руководителем музею, і ми в течение года, більше года, ми не могли так і довести, ну, договоренності до логічного кінця, чтобы организовать выставку всемирно известного художника украинского, вермянского походжения Бориса Егезаряна. И, честно говоря, начались перипетии с новым призначением, то я все-таки был за новое назначение. Я слышал программу, как, видение Ольги, как она видит это все. И поэтому я как бы внимательно слежу за событиями. Было очень много критики. Ни одного аргументации нормального, честно говоря, ну, на мой взгляд, я не услышал. Но на что я надеюсь и на что я готов, я, во-первых, хочу участвовать во многих проектах этого заведения. У меня есть очень много друзей, не только в украинском среде художников, но и в европейской, восточной. То есть я хочу, так как мы сейчас говорили, да, что культура – это очень многое и очень важное. А художественная часть – это своего рода алфавит культурный. И смещая разные культуры, можно получить общества европейского образца, да, назовем так. Поэтому я готов. У нас уже есть договоренности на несколько реальных проектов в ближайшее время. Ну и я думаю, что мы можем вот этим музеем поднять уровень Хмельницкой области во всем украинском, скажем, среде искусства на другой, новый уровень, чтобы узнавали, чтобы знали. Вот я очень долгое время живу тут, да, если можно так назвать, 30 лет. Но я почему-то не помню таких серьезных, таких всеукраинских масштабов, таких выставок, чтобы можно было просто хвастаться, чтобы везде узнавали. Я где-нибудь поговорю, ну, мало кто знает про Хмельницкий, ну, именно про этот заведение. Поэтому я думаю, что стоит нам взять, и почему нет, сделать маркой такой, сделать такой, ну, передовой маркой Хмельниччины, почему бы нет, вот именно художественное искусство. Я подключусь очень многих, не только армянских, я многих украинских художников знаю мирового масштаба, которые бы с большим удовольствием хотели бы выставиться именно здесь. Когда со старым руководителем мы говорили, все оно заходило в тупик именно по коммерческим вопросам. Я не понимал ее, если честно.
По перевозке, и еще что-то. Я говорю, ну как так? Может, договорились с такими людьми, с такими художниками? Они мне говорят с Киева. Обычно музеи сами организовывают это все. Так. Музей говорит, нет, вы давайте, нету денег, ничего не будет. Ну как так можно? То есть я этого не понимал. Ну і зараз я думаю, що все ми будемо робити. Тобто ви як представник громадської ради при обласній адміністрації, ми як учасники такої активної важливої платформи «Україна – Європа», ось безпосередньо з працівниками мистецтва, художнього музею, так, можемо об'єднати зусилля і демонструвати власне своїй громаді, що ми маємо потужні речі. Ми маємо 100%. Дуже велике напрацювання. 100%. Тому що шкода, що певні фонди, і не зокрема в цьому музеї, вони, на жаль, лишаються фондами. А коли ми, ну, і я так розумію, що ресурси, направду, у нас певні комунальні інституції обмежені певними бюджетними можливостями, але якщо ми можемо так співпрацювати, то виходити на спільні проекти і отримати додаткові ресурси європейські для того, щоб за допомогою культури, образів, символіки змінювати погляди на Україну і робити її такою інтегрованою в світове товариство. Дякую. Ви собі представте, що в Хмельницькому музеї виставляються світові імена. Чому би ні? Що нам мішає? Так і має бути. Обласний центр. Чим хуже, скажімо, других центрових, скажімо, Львова или там Києва, чим? Нічим. Так же саме обласний центр. Чому тут не мають права бути виставлені Айвазовський, Сурянян, Репін? Тут мистецтво, воно превыше всего. І, несмотря ні на що, ми однозначно будемо робити серйозні проекти. Я думаю, що це буде пример для многих. Я от предлагав через музику, через філармонію, ми працюємо над цим теж. И через мистецтво художнє, через вот поднимать просто, чтобы про Хмельницкий знали не только как про базар самый большой. Но надо выходить оттуда. Пока мы не выйдем, я вам говорю честно, пока мы оттуда не выйдем базарного восприятия, нас не воспринимаешь. Он в Хмельницком может восприниматься. Мы дякуємо за такую, да, можливість співпраці і підніматися. Всегда, я всегда готов, всегда. Я общаюсь со многими. Діятелями іскусства. Знаєте, я коли була в Брюсселі і в музеї Клімта, і направду, коли я подивилася на певні такі роботи і підхід самої держави, суспільства до величі художників, і зразу виникає така думка, чому ми так це не робимо? Дякую. Ми зробили, а це маємо ми робити. Дякую. Бо якщо не ми, то хто? Зовут мене Сурен. Голова Вірменської громади Хмельницької обласної і представляю громадську раду при облдержадміністрації. Я головний зберігач Пайдюк Наталія Кирилівна. Працюю тут з 1986 року. Завіду зберіганням всіх картин цього музею, і на сьогоднішній день нараховується 6380 творів в нашій збірці. Крім постійної експозиції, у нас є виставочний зал, в якому ми виставляємо твори наших місцевих художників, твори художників України, і також виставляємо твори з нашої збірки. Загальна кількість творів, які протягом року виставляються, виставочних творів, десь біля 1000, 1200-1100. Зараз ми присутні в залі Андрійчука, творів Андрійчука, заслуженого художника нашого місцевого. Тут виставлено 58 творів, в тому числі з нашої збірки, з колекції автора. Живопис, скульптура, декоративно-прикладне мистецтво, кераміка, скло, дерево, розпис, оздоблення. Є в нас, знаходиться в двох фондосховищах, дуже тісно в нас, але ми утрамбовуємо, розширяємо стіни. Збірка поповнюється за рахунок дарунків. Раніше, до 93-го року, держава виділяла
ну, достатню кількість грошей. Ми закупляли, їздили по Україні, по майстернях. На сьогоднішній день виділяється раз в рік 12 чи 13 тисяч. Ми закупляємо один твір. Можна сказати, художник нам дарує цей твір, тому що це така сума, яка чисто символічна. А до 30 творів в рік в нас поповнення йде, то це все дарунки художників, які виставляються тут. От Андрійчук теж нам щось подарить. Да, весь живопис в нас зафотографований, і йде процес зараз графіку ми знімаємо. Але є багато, більше 2000 в нас то десь одна треть зафотографований, цифру переведено. Я вам не можу назвати, я десь пару років тому назад дзвонила в Національний художній музей, там зробили реконструкцію одного фондохранилища. То там на проєктну документацію пішло стільки грошей, що, ну, я не пам'ятаю скільки, але десь більше сотні, не кажучи вже про ремонт, який робився там за всіма сучасними технологіями. Ну, нам хоча б розширити кількість приміщень. Угу. Ну, да, і... А за період, наприклад, 15 років, скільки було зроблено реставраційних робот? У нас є професійний реставратор, яка закінчила Київський художній інститут, саме реставраційне відділення, але вона ще сумісництво, ну так, склад з обставини дизайнером. Ці виставки, план-плакати, то дві роботи вона в рік реставрує. З цим в нас проблем немає, тому що у нас сучасне мистецтво, яке ще добре зберіглося. Ікони вона законсервувала, як згідно там вимог, які там реставрації. Найстаріша картина в фондах. Найстаріша, ну це ікони, мабуть, але вони так не дуже у нас старі. Це кінець 19 століття. У нас молодий, да, з 86-го року, а ікон у нас всього 54, тому що вони всі законсервовані. Цю виставку відповідає за експозиційним відділом Фролова Марія. Це постійна експозиція, там теж експозиційний відділ. Я за свою частку мову. Немає на що. До побачення.